Дніпряни провели вже більшу частину контрольних спарингів на зимових зборах. Попереду їх очікує 3 поєдинки та повернення до української прем'єр-ліги. У спортклубівців дійсно дуже серйозний список суперників на збори. Цікаво, чим зумовлена така тактика підготовчих поєдинків. З хорошими суперниками є прогрес якийсь, хлопці стараються, це саме головне на даний момент. А потім, щоб хлопці стали найсильнішими, і треба грати тільки з командами сильними, з перших міста займають, з лідерами команд чемпіонату різних країн. Завжди потрібно грати з сильнішими суперниками. Так, дійсно, особливо на першому зборі були дійсно гарні команди, учасники Єврокубків. Тому так, ми грали під навантаженням, але перевірили себе, перевірили свої сили і є куди рости. Особливу увагу привертає новачок команди Олег Очередько. Він вже на повних обертах тренується з командою, а в останньому поєдинку навіть встиг дебютувати. Та завжди є спілкування і особисто, і в команді. Ви ж бачите, що гарний гравець, який, я гадаю, нам допоможе і добре вліється в колектив. Хлопці, ми сказали, що форму одяг, форму Дніпра. Недільку потренуюся, другу недільку потім будемо думати. Ні, ну, звісно, це посмішка. Саме головне, що свіжа кров прийшла до команди. Хлопці його прийняли, всі футболісти, всі ми разом граємо, тренуємося, це саме головне. Тренування на піску – цікаве нововведення від Юрія Максимова. Як такі вправи впливають на фізичну підготовку гравців? Ми працювали на піску, таку неприємну роботу виповнювали там, але ну, розуміємо, що це треба, хоч і нам це не завжди подобається, тому, але все як у попілишку, як то кажуть, тому, гадаю, це нам допоможе у чемпіонатах. Друзі, ну і не забувайте, що наші партнери – компанія «Фавбет». Будьте всередині гри, переходьте за посиланням під відео та отримайте до 10 тисяч гривень на перший депозит. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.